Володимир Лис, начальник служби у справах дітей Львівської обласної військової адміністрації, сьогодні в нашій студії. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Багато є важливих тем до розмови у справах дітей, звичайно, що у цій стезі, але зрештою ви бачили, що як діти висловлюються про війну. Що ви думаєте, невже це нормально, коли хлопець, якому 8 років, говорить про те, що він звик до війни? Це страшно, тяжко. Хочу сказати, що від першого дня початку війни служба дітей якраз була якраз в тій ніші, яка приймала дітей. Ми їх переправляли, розселяли, оприділяли тут у Львові, за кордон, в інші регіони. Тобто перші два тижні це було просто страшно. Це діти, був розпач, діти, які, коли б маленьких дітей привезли з Запоріжжя евакуаційним поїздом, це, щоб ви розуміли, дітки від 0 до 3 років, вони навіть не плакали. Вони просто мали такі вимучення, така, якийсь страх в очах і так далі. Ми прийняли на Львівщині з 10 регіонів України дітей. Хтось скоріше не встиг, ну, не побачив війну, слава Богу, і тут дістили прихисток. Але є в нас діти, які іменно бачили це. Вони бачили, як їхніх хатів вже немає, їхніх будинків немає. І їхня травма, напевно, їм на ціле життя залишиться. І для наша головна задача якраз, щоб Львів зараз став їм тою домівкою до тих пір, поки діти не зможуть повернутися до себе назад, там, де вони, якщо буде куди повертатися. Зазвичай 1 червня завершується навчальний рік. Діти віддають свої підручники, залишають з великою радістю парти і біжать на екскурсії. Тому що знають, що там відпочинок з друзями, з однокласниками. Сьогодні у Львові могла б відбутись така екскурсія. Але відбулося дещо страшне. Екскурсія Львовом, яка ніколи не відбудеться, перформанс, де в самому серці нашого міста стояли автобуси, у пам'ять про вбитих 243 діток, яких Росія забрала безжально їхнє життя. Я сьогодні зайшла в кожен автобус, там на кожному стільці було ім'я дитини, іграшка, яка символізувала цю дитину, її рюкзачок. І знаєте, я бачила, з яким острахом заходили туди дітки, які живуть у Львові, для того, щоб подивитися. І я чула, як дитина питає маму, а що буде далі? І почула, як одна дівчинка сказала, а якщо б на місці цієї дитини була я? І мама просто не знала, що відповісти. І ніхто не знає, що відповісти, за що таке відбувається. Але цей перформанс дуже-дуже складний. Я процитую ще, що говорить влада. 243 дитини мали приїхати на екскурсію до Львова, але вони не приїхали, тому що їх вбили і вбивають щодня. І ми показуємо цілому світу, що Росія – це не просто країна-терорист, це країна, яка здійснює геноцид українських дітей і геноцид українського народу. Пане Володимире, про цей перформанс, насправді, і про його організацію – це не вперше. Ми робимо у Львові акцент на тому, що Росія вбиває українських дітей. Коли була сотня, перша сотня вбитих, 103 дитинки, була така акція з дитячими військами. І з дитячими автокріслами теж розривало серця. Наскільки місійними є такі речі показові в нашому місті? Ну, це перше за все меседж для світу, щоб світ бачив. Бо для дітей ми старалися нині зробити і свято таке, щоб діти, які переїхали до нас, в кожному місті, в кожній територіальній громаді, де в нас діти є, ми старалися залучити всіх дітей, які приїхали. Війна війною, але вони повинні відчути, що є свято, є держава, яка, незважаючи ні за що, дбає і піклується про тих дітей. Дбає і хоче зробити так, щоб діти вернулися назад в Україну. Ви не забувайте, що Росія скільки викрала зараз від нас дітей. То просто ніхто навіть тої суми не знає. У нас є моменти прекрасні в нас. Ми за тих 95 днів 35 дітей віддали мамам. Минулої п'ятниці три мами з Маріуполя приїхали. Це було досить так. Ми навіть не надіялись. Забрали своїх дітей, Богу дякувати. І надіємося, що зараз у нас ще є 780 дітей, які є в складі організованих груп. Це інтернатні різні притулки, які приїхали. І ми надіємося, що їхні рідні теж приїдуть. Вони будуть живі і кожна дитина дістане свою сім'ю. Це наша головна задача.